Павло Новіков та Юлія Петрова. Доброго ранку, Україно! Доброго ранку всім, хто слухає і дивиться трансляцію в Ютубі Радіо НВ. Ми починаємо новий ранок, починаємо, як завжди, з короткого огляду. Багато інформації про великий вівторок та супервівторок в Сполучених Штатах Америки. Там йде боротьба між кандидатами, між віз республіканської партії. Багато новин про коронавірус, але почати я маю з іншого. Знаєш, як на мене, чим відрізняється відповідальна людина? Людина від людини, яка схильна заховати голову в пісок. Тим, що якщо виявить помилку, то цю помилку виправляє і вибачається. Я зараз саме з цього хотів би почати наш ефір. Справа в тому, що два дні тому у нас був гість у студії, ми говорили про волонтерську спільноту «Інформ Напалм», зокрема, і в одній зі своїх фраз я вжив некоректний термін, назвавши їх хакерами. Я розумію, чому так сталося, тому що в ті часи, коли я цікавився комп'ютерною технікою, хакерами називали, ну, всіх, хто знає трохи більше кнопок за тебе. Я свого сина 22-річного називаю кулхакером, тому що він, ну, більше вміє, як налаштувати комп, ніж я вже зараз, так? Але я розумію, що ця моя фраза могла, ну, спричинити хибне сприйняття цієї спільноти. Звісно, з хакерством там нічого спільного немає, це розслідувальна спільнота. Вони займаються так званими OSINT-розслідуваннями, тобто розслідуваннями на базі відкритих джерел. Їхні висновки, їхні дослідження сприймаються як органами української державної влади, так і, відповідно, міжнародними організаціями, в тому числі, зокрема, і Міжнародним кримінальним судом, який розслідує зараз справу MH17. Тобто я що маю сказати? Перше, це була моя неточність і помилка. Друге, я прошу вибачення за цю історію. Ну і третє, звісно, якщо у когось в голові моя фраза спричинила неправильне чи хибне розуміння, будь ласка, виправте це у себе. І от, щоб додати, я хотів ще для себе з'ясувати, а як так сталося, та? Ну, по-перше, те, що я щойно зробив, да, це пряме виконання міжнародних стандартів журналістики. Тобто, якщо журналіст дізнався про помилку, а мені на неї вказали вчора ввечері, то якомога швидше, в розумні терміни, тобто в найближчому новому ранку, журналіст має виправити цю помилку і повідомити аудиторії правильну, да, достовірну інформацію. Це стандарт точності інформації. Але я пішов глибше і знайшов корені цього. Знаєш, скоріше, що у середньовічних містах функцію хірургів, да, виконували в основному цирюльники. У них просто були гострі ножі, якийсь певний набір інструментів. Потім з'явилися вже, там виокремилися конкретно лікарі, потім серед лікарів хірурги, потім хірурги розподілилися на там торакальних хірургів, нейрохірургів, кардіохірургів, мікрохірургів. І от моя фраза хибна, да, вона якщо виглядала, це якби я свого знайомого, дуже поважного хірурга-реаніматолога, який 10 років очолював дитячу реанімацію у Амосова, в інституті, який пізніше вже назвали інститутом Амосова, це якби я його назвав цирюльником. Ну, він, напевно, знає історію медицини краще за мене, але він би на мене теж отак подивився, ну, типу, я ж, ну, не цирюльник. Да. Тобто це такий архаїзм, який був вжитий, я ще раз приношу свої вибачення перед аудиторією. Ну, і ми йдемо таки до ранкового огляду.